Погрілов Анатолій Іванович, директор 13-ї школи. Хотів би з вами сьогодні поділитися своїм досвідом в організації проєктної роботи в школі і розказати про проєкт «Безпечне та розумне місце». Місто, школа, в якому беруть участь дві школи наші, 13-та та 12-та школи. Проєктом передбачається встановлення турнікетів в цих школах та встановлення програмного забезпечення електронний журнал. Для того, щоб кожен батько міг слідкувати за тим, як в школу приходить його дитина, коли вона виходить. Після того, як дитина зайшла через цей турнікет, буде йти смс-повідомлення на месенджер або на смартфон батька. І батьки зможуть бачити, чи дитина прийшла в школу, о котрій годині вона пішла зі школи. Це один аспект. Другий аспект – замість паперових журналів, в яких фіксуються досягнення і тільки там за місяць передаються батькам, будуть введені електронні журнали, які уявляють собою ноутбуки. В цих ноутбуках буде вже сразу на уроці поставлена оцінка дитині і також через спеціальний портал «Нові знання» буде передано батькам ці навчальні досягнення. Таким чином ми формуємо унікальне електронне середовище і таким чином щодня батьки можуть дізнаватись про успіхи своїх дітей. Можна сказати, що це школа у смартфоні, як, ну, до чого прагнемо ми всі зараз. Ось так. Проєкт буде реалізований за підтримки ПРООН, громадської організації розвиток ініціатив. Суму проєкту я поки що не оголошую, тому що ще тендера нема. Буде це все проведено із грудня до березня наступного року. Тендер проведений? Ні, всі роботи. Всі роботи. А фіксація проходу школьників буде по якій-то карточці проходити? Так, да, це буде проходити по учнівському квитку, який є зразком затвердженим міністерством освіти, тому це дуже зручно. А такі проєкти десь у Україні вже реалізовані? Так, такі подібні проєкти реалізовані в деяких містах, зокрема в Бахмуті ми дивилися, як працює ця школа, але вирішили зробити трохи краще, тому що крім фіксації приходу, уходу дитини зі школи, ми ще додаємо функцію електронний щоденник та портал «Нові знання». Тобто цілісна не тільки відвідуваність, але й успішність буде проглядатися. А вопрос у мене. У вас вже встановлені відеокамери наблюдення і, в принципі, технічна можливість є у родителей при розрішенні, при обсужденні в родительському комітеті, мати доступ до цих відеокамерам і наблюдення за директором школи, я розумію. Це теж в цей портал входить? Чи це окремо ви ще не прорабатуєте? Ні, це окрема система. Ну, ми обговорювали з батьками це питання на раді школи про до можливість в смартфонах дивитися, да, спостерігати за процесом, але не підтримали батьки цю ідею, тому що не всі готові дати дозвіл на те, щоб спостерігали, ну, за її сторонніх. То, в принципі, технічна можливість є, родителям наблюдати, що відбувається і в школі, і за пределами школи. Но в даному проєкті рішили родителі не настільки психологічно травмувати дітей, да, що вони постійно і вдома, і в школі під надзором, пожаліть їх. Ні, ну це ужасно. Так, насправді там спостереження. Нет, если возникает ситуация, просмотреть возможно, но постоянно дети под давлением, это не нужно. У нас спостереження таким чином ведеться, тобто тільки один відповідальний працівник здійснює спостереження, це черговий. На всяк випадок, ну, в разі там якихось конфліктних ситуацій, він бачить це все. А все записується на жорсткий диск і потім зберігається. Якщо щось трапилось, ми можемо просто передивитися відповідний епізод, зробити висновки. Але так, щоб всі бачили все. А як скоро планується внедрити цю програму? До березня місяця. Анатолій Іванович, а це дві школи вже точно? Або між ними йде соревнування, хто буде? Ні, це дві школи в одному проєкті, да, вже підписано, да, договір між громадською організацією та ПРООН щодо цих двох школ. А це було якесь соревнування між... Це був проєкт ПРООН. Ну, я поняла, я не знаю, що... Так, як поділення. Яким чином обиралися школи? Писали проєкт.
Ми писали проєкт, який погоджувався із ПРООН, ПРООН вибирала переможця. Тобто проєктів було в цьому році дуже багато, там, я не пам'ятаю, біля 20, здається. Я вам так скажу, що періодично ми проводимо собрання, і, мабуть, ми, звісно, ще були журналісти, коли ми рекомендуємо всім, не тільки школам, всім і дитячим садикам, і в тому числі нашим бібліотекам, участь в проєктах, в грантах, які пропонуються міжнародними організаціями, как самостоятельно, потому что, в принципе, у каждого потребности свои и возможности тоже свои, скажем так. Поэтому вот самостоятельно наши подразделения участвуют во многих проектах. Но, к сожалению, победителями не все становятся, только средства ограничены, в том числе у доноров. Поэтому по 12-й школе могу сказать, что у нас еще приступим в этом году, мы появится там футбольное поле. Да, Илья Иванович, у нас уже, в принципе, подрядчик поделился, победитель до конца года обещает установить это с искусственным покрытием. То есть появится еще футбольное поле на 12-й школе. А в 13-й когда стадион появится? А когда появится 11 миллионов. Вы же лучше меня знаете, как я, как родитель. Как только 11 миллионов появится необходимые... Самое главное, уже есть договоренность. Договоренность есть, правительство меняется быстрее, чем договоренность. По 13-й школе мои дети, когда узнали про электронный дневник, спросили, у нас на работе не собираются вводить и детям отсылать? Ну, так, уже звучить. Звичайно, що не в інтересах всіх дітей, але в інтересах більшості тих, хто хоче вчитися. Ні, це нормально. І завдання домашні – це теж нормально, бо вони ніколи не знають. Так, це все фіксується одразу вчителем на робочому місці під час уроку, і йому не треба буде додатково там дзвонити батькам, там, чи то дитина прогуляла школу, чи які в неї успішності там. И что задано, то есть все это можно подивитись онлайн. Это гораздо удобнее, гораздо лучше, чем те вайбер-группы, которые создаются в классах. Вайбер-группа так довольно стихийная, а тут все-таки организованные цифровые пространства. Мы против этих вайбер-групп. Когда к вам идти, что турникет пересекать? Ладно, когда я... Скажите. Ну, можна, в принципі, буде замовити картки не тільки дітям, дітям це буде безкоштовно, а й батькам також, для того, щоб можна було і батькам проходити, да, на територію. Да. І, звичайно, що буде і прохід вільний, не тільки через турнікет, бо не всі згодяться, да, на це. Є певні групи людей, які противники, да, впровадження електронних засобів, але наша задача предложить, запропонувати і такий варіант.